тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Чинник вивар за ростер, хай же за мисля пашниця водиться в вашому будиночку. Вся наша родина, я вам Україна, радуйся, ой, радуйся, землі, новий народився. Посвячується в лицарі палацу дозвілля імені Венника, імені Потапа та Валерія Похилька. Наталія! Ваші обласки! Ой, спасибо велике, да, дякую. Ну, дякую. Ой, дякуємо, господарочко, хозяю.